Запалення нирок та сечового міхура – Солідагорен. Лікування циститу та пієлонефриту – Солідагорен. Важлива інформація від Державної митної служби. За інформацією польської сторони, 13 березня, тобто нині, плануються акції протесту і блокування руху вантажного транспорту перед пунктом пропуску Корчова-Краківець. Йдеться про блокування представниками польських аграріїв і перевізників автодороги, по якій рухаються вантажівки на виїзд із Республіки Польща та в'їзд в Україну на відстані до 1 кілометра до пункту пропуску. Блокування представниками польських фермерів автомагістралі А4 на відстані до 500 метрів до пункту пропуску. Блокування в зазначеному місці раніше не здійснювалося. Ну і рух пасажирського транспорту в обидва напрямки обіцяють здійснювати безперешкодно. Але ми з вами знаємо, що ось ці протестувальники час до часу свої обіцянки порушують. Ну і польські мітингувальники планують також на місяць перекрити кордони з Литвою. Блокування 2 доріг може тривати з 20 березня до 20 квітня. Цього разу фермери хочуть повністю перекрити рух транспорту на 12 годин на добу. Зустріч з поліцією з цього приводу призначена на нині, тобто на середу. Кілька днів тому завершилася акція протесту на кордоні з Литвою, яка тривала тиждень. Аграрії не перекривали дорогу, а лише супроводжували огляди вантажівок на одному з пунктів національної траси. Українське зерно йде в провінцію. Люблінське або Підкарпатське як транзит через нашу країну. Це дозволено, попри ембарго. Далі машина прямує до Литви. Після перетину польсько-литовського кордону транспорт більше не відстежується польськими службами. Потім вантажівка зі зерном повертається на кордон і змінює документи. Вантаж стає суспільним благом, яке вільно потрапляє в країну. Литовська влада, я нагадаю, не отримала жодних доказів того, що їхні підприємці якимось неймовірним чином перетворюють українське зерно на литовське чи то пак польське. Напевне, протестувальники нічого так і не виявили, тож припинили ось ці перевірки, але ненадовго. Спокійно литовські підприємці зможуть пожити ще тиждень, і тоді тотальне перекриття кордонів від Польщі. Фермерам доводиться перекривати дорогу з обох сторін по 12 годин на добу. Це має тривати з 7 ранку до 19-ї. Вночі рух транспорту там відбуватиметься у звичайному режимі. Це, безумовно, вплине на транспорт у Литві, Латвії та Естонії. Протестувальники хочуть, щоб ці країни чинили тиск на польський уряд, щоб той якнайшвидше задовольнив вимоги фермерів, зокрема імпорт агропродовольчої продукції з України. Сьогодні в Сувалках запланована зустріч організаторів цього протесту з поліцією. Після цього, власне, і стане відомо, чи дійсно анонсована акція полягатиме у повному перекритті дороги з 7 до 19. Якщо таке рішення ухвалять, то на кордоні, безперечно, будуть величезні затори, як із польського, так і з литовського боку, адже іншого альтернативного маршруту немає. Я ж нагадаю, 9 лютого 2024 року польські протестувальники розпочали безстроковий протест на українських кордонах. Вони не пропускають фур або встановлюють обмеження, що спричиняють величезні багатокілометрові і тижневі затори для далекобійників. Крім заборони імпорту сільськогосподарської продукції з України, польські мітингарі виступають проти європейської аграрної політики, зокрема проти впровадження так званого «зеленого курсу». Це низка екологічних і кліматичних вимог. Наразі польська влада та Єврокомісія досі не досягли компромісу стосовно того, як вирішити цю ситуацію. Однак тамтешній міністр сільського господарства та розвитку села Чеслав Сікерський каже, що у цих сферах Польща та Україна завжди співпрацюватимуть і в той же час конкуруватимуть одна з одною. Польський міністр порушив питання імпорту агропродовольчої продукції з України. Він пояснив, що зміна логістичних маршрутів і лібералізація торгівлі між Європейським Союзом і Україною призвели до різкого збільшення імпорту деяких агропродовольчих товарів до Польщі. У відповідь на серйозні збої на аграрних ринках і зростання соціальних заворушень Польща була змушена запровадити певні обмеження на імпорт окремих товарів з України. Ми хочемо розробити метод захисту від негативних наслідків імпорту сільськогосподарської продукції з України, прийнятний для всіх учасників, наголосив міністр Сікерський.
Я ж нагадаю, що Україна готова прийняти деякі обмеження на торгівлю з ЄС, щоб розрядити запеклу політичну суперечку з Польщею, але є одна умова – заборона імпорту російського зерна. Про це заявив заступник міністра економіки, торговий представник України Тарас Качка. Його нещодавно цитувало видання Financial Times. Пан Тарас каже, що Київ виступає за нові обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції, хоча ЄС також має заборонити експорт російських товарів через Білорусь і країни Балтії. Усе ще надходить чимало збіжжя та інших продуктових товарів. Можливо, для перехідного періоду такого роду керований підхід до торговельних потоків між Україною та ЄС – це те, що нам усім потрібне. Щодо пшениці, то не Україна створює проблеми для польських фермерів, а Росія, каже посадовець. Він резюмує: Україна не проти тих заходів, які пропонує Єврокомісія. Це, наприклад, встановлення обмежень на імпорт яєць, птиці та цукру, а також дозвіл окремим країнам закривати свої ринки для українського зерна за винятком подальшого транзиту в інші країни. Ну, а бачите, станом на зараз виходить так, що польські мітингувальники перекривають доступ українським підприємцям безпосередньо до інших ринків, адже не пропускають і ті фури, які мали б рушати транзитом через Польщу до інших країн. І знаєте, що найцікавіше, що велика низка експертів це рішення польських аграріїв і таку собі часткову бездіяльність польської влади називають звичайним шляхом в євроінтеграції України, адже суперечки виникатимуть перш за все на економічній основі. І, можливо, це справді так. Якби не було повномасштабного вторгнення, якби не було великої війни, якби українці не гинули кожного дня через атаку ворожих різних видів озброєння або в окопах, обороняючи нашу країну, то, можливо, ми б зараз з вами говорили про такий собі захопливий процес судів і різних міжнародних організацій щодо того, як вирішити цю ситуацію. Але, на жаль, так трапилося, що Україна зараз перебуває у жорстокій кривавій війні, і хоч польські мітингувальники кажуть, що вони не припускають лише фури, лише великогабаритний транспорт із різними товарами, а, наприклад, автобуси, легковики або ж гуманітарна чи військова допомога надходить. І з кордону була низка повідомлень про те, що товари, які дуже і дуже необхідні для наших військових, доходять із затримкою, з великим запізненням через те, що не всіх їх пропускають до нашої країни. Тож сподіваємося на якесь адекватне рішення від Єврокомісії. Поки що його немає. 31 січня ухвалили низку запобіжників для України. Це таке часткове скасування деяких пільг, які запровадили ще 22-го року. Але після того Єврокомісія мовчала і поки не вирішила це питання. Тож сподіваємося, що от зараз в тих умовах, коли польські фермери планують перекрити також і кордони з Литвою, з іншою європейською країною, що рішення все ж наспіє.